Перепрошую, Сашко, пропала моя презент. Нема планшетки, де моя презентація. Дайте ще раз. Шановні колеги, рада вас вітати сьогодні знову на платформі видавництва «Ранок». Вчора ми говорили про сюжетні задачі для першого-другого класу. Сьогодні продовження теми. Будемо говорити про сюжетні задачі для третього класу. Скажіть, будь ласка, чи щоб я не повторювалась надмірно про те, що я говорила вчора, чи є люди, які перший раз підписалися і не слухали вчорашньої презентації на перші-другі класи? Поставте, будь ласка, плюсики. Якщо такі є, хто перший раз? Ага, є. Добре, я тоді коротко повторю про те, що... Добре, дякую. Я тоді коротко повторю про те, що ми говорили вчора. Отже, будемо сьогодні говорити про підручник «Математика, третій клас», співавторів гість Ольги. Ірини Сашковна мене представила, тому я не буду більше говорити про себе. А моя співавторка Іринка Філяк, учитель початкових класів, спеціаліст вищої категорії, учитель-методист, співавтор підручників математика перших-третіх класів, у неї також вища математична освіта і стаж роботи 19 років. Ірина сьогодні буде в чаті буде відповідати на всі ваші запитання, тому що коли я доповідаю, я, чесно кажучи, не встигаю читати, що люди пишуть, розконцентровується увага. А Іринка вам буде відповідати, і також вона постарається відповісти на ті 4 попередні питання, які були задані раніше. В зв'язку з тим, що вчора я не встигла закінчити презентацію, час, я так розумію, дуже обмежена, презентація велика, 100 сторінок, тому в нас може бути два формати. Або я читаю дуже швидко, пропускаючи деякі сторінки, а ви потім скачуєте собі презентацію і додивляєтесь ті решта сторінок, яких забагато, або ми там 5-10 хвилин трошки затримаємося, і я тоді більшість буду пояснювати сторінок. То, будь ласка, проголосуйте ви за перший чи за другий ряд, щоб швиденько і за годину, чи годину 10, але трошки пізніше. Напишіть число 1 або 2, щоб зорієнтувалися. 2, тобто можна 1, 2, 2, 2, 2. Більшість двійок. Отже, тому я спробую все-таки по кожному слайду хоч що-небудь сказати, бачу більше двійок, так? Бо після мене сьогодні нікого не буде. Вчора мусили обірвати, бо були наступні люди. Отже, що в третьому класі пропонують нам навчити дітей у розділі «Сюжетні задачі»? Це повторити прості задачі. Але тут вже вони мають бути сформульовані у непрямій формі. На збільшення та зменшення числа у та на стільки то одиниць, але сформульовані у непрямій формі. Також великий розділ про обернену задачу, де практично до всіх видів задач вимагається, щоб ми навчили дітей, як робити обернення. Тому сьогодні про обернені задачі ми будемо говорити дуже багато. Сюди і належить і знаходження частини від числа, і числа за величиною його частини, і про трійки взаємопов'язаних величин, на визначення також... Також
будемо говорити про складені задачі та обернення до них, на знаходження суми, різницеве чи кратне порівняння двох добуток або часток, задачі на знаходження четвертого пропорційного двох видів, задачі на подвійне зведення до одиниці, задачі на спільну роботу та обернення до них, задачі на знаходження трьох чисел та суми за сумою їх двох доданків. Отже, всі ці розділи ми в презентації виклали, принаймні по кілька задач з розділу. Ми взяли тільки задачі чи з підручника, тому що у третьому класі у нас робочого зошита, чесно кажучи, немає, напевно, не будемо писати. Яка основна ідея була написання при написанні цього розділу? Основна ідея була така – сформулювати задачі по типах так, щоб при поданні нової теми трапляли задачі тільки одного виду, того нового, який ми вивчаємо. І тільки на етапі закріплення ми робимо мікс задач усіх видів. Тому що якщо зразу дітям давати мікс задач при поясненні нової теми, то в них трошки плутається в голові. Тому це був перший принцип. Другий принцип, що ми максимально намагалися мотивувати наших дітей, а мотивували ми їх тим, що складали такі смішні, веселі дитячі загадки, такі дитячою мовою зі сфери дитячих інтересів. І задачі часом складалися зі сюжетні історії, щоб дітям цікавіше було робити ці задачі. Тому що насправді дитина втомлюється не тоді, коли вона багато робить, а тоді, коли вона не любить, коли їй сумно, коли вона не любить те, що вона робить. І третій принцип, якого ми дотримувалися, це те, що максимально це вже при викладанні цього розділу, як і багатьох інших, що повинна бути максимальна активність учня. Тобто ми пропонуємо вчителям перед тим, як пояснювати нові теми, запитати дітей, а як вони думають, як це можна розв'язати, щоб не зразу починати дітям розжовувати, а потім робити задачі аналогічного типу, а спробувати розвивати в них все-таки продуктивне мислення, тобто здатність продукувати власні ідеї. Тому перед початком нової теми ми дуже рекомендуємо питати дітей перед тим, а як ви думаєте. Хай діти погенерують одну-дві хвилинки ідею, а ну ж вони придумають і без вашого пояснення. Оскільки про те, що вже цілий світ не те, що говорить, а просто кричить про те, що досить уже навчати, запихувати в голови наших дітей безмежну кількість знань, які дуже швидко застарівають, що пора дітей вчити думати. Оскільки всі знання і так в голову не закладеш, буде купа варіантів інших задач, які ми діткам не показували. Але якщо ми навчимо дітей думати, мислити, генерувати ідеї, то до того, що ми там не довчили, не допоказали, вони і самі придумують і довчаться самі. Тому головний принцип наш – це не стільки кількість, скільки якість. Краще менше зробити, але якісно, щоб не згасити мотивацію дітей, щоб не було вигорання ні вчителя, ні дитини. Попри те, що я говорю, що краще менше та краще, але насправді мої підручники дали дуже багато завдань на кожен урок до 10 до 14. Це не означає, що всі задачі потрібно розв'язати. Це ми зробили для того, щоб була диференціація, якщо клас сильніший, може розв'язати, або хтось в класі сильніший, то хай розв'язує ці 14 задач, 12, а якщо клас слабший, то хоча б тих перших 6, які пояснюють цю тему. Тому зовсім не обов'язково, що всі задачі потрібно встигнути. Хай вчитель вибирає сам. Але це дає змогу вже не шукати додатковий матеріал, тому що матеріалу в підручнику більш ніж достатньо. Він поділив на дві частини. І ідея цього підручника є така, що ми намагалися інтегрувати трошки математику, інтегрували її з географією України. Таке незвичне інтегрування. Ідея була така, що три козачки, які живуть в країні козачків, от вони на картинці в нас, на слайді, це Лічайдух, Писар і Дзига, і вони просяться в Україну повчити математику, тому що вони з інтернету вичитали, що в Україні дітки дуже добре знають математику, добре викладають, тому вони до нас просяться. І дівчинка Дари, от вони, їхня печатка, так, і вони кажуть, що вони дуже люблять математику, бо
знають, що вона наводить порядок у мисленні і просяться на уроки математики. Дівчинка Даринка їх запрошує, що ми будемо раді вас бачити в Україні. Так починається сюжетна історія в третьому класі, сюжети в третьому класі, і ми по багатьох областях пройшлися: України, Київська, Харківська, Миколаївська, Херсонська, Одеська, Запорізька, Полтавська, Львівська і так далі. Всі, на жаль, області не встигли охопити, просто вже не встигали і не було стільки, забагато вже було матеріалу, але більшість областей України ми пройшлися, і на базі того, що є цікаво в цих областях, ми давали цілі такі тематичні уроки. Далі ви побачите, як це робилося, але зараз давайте перейдемо до тематичних задач. Отже, ви бачили, що основне акцент у третьому класі стоїть на розуміння дитини поняття оберненої задачі. Як ми їх вводимо? Вводимо на дуже простій задачі, де показуємо дві обернені до основної заданої задачі. Задача така: розв'яжи задачу усно і порівняє, що в них спільно, а що відмінно. У порожній шкільний автобус на першій зупинці сіло 14 школярів, а на другій на 8 школярів, ще 8 школярів. Скільки всього школярів у автобусі? Тобто задача на знаходження суми. А тепер друга задача. У порожній автобус на першій зупинці сіло 14 школярів, а на другій ще кілька. Скільки всього школярів сіло на другій зупинці, якщо тепер в автобусі 22 школярі? Задача обернена, як бачимо, до попередньої, і вона на знаходження другого доданка. І третій варіант задачі: у порожній шкільний автобус на першій зупинці сіло кілька школярів, а на другій ще 8. Скільки всього школярів сіло на першій зупинці, якщо тепер в автобусі 22 школярі? Задача на знаходження невідомого першого доданку. І на таких задачах ми розповідаємо, що це і є взаємно обернені задачі одна до одної. Тобто, якщо кожну з них дитина розв'язує, вона побачить, що число відання в них є однакові. І далі пропонуємо, ну, я не кожну кончу задачу по уроці, яка йде, я так вибірково деякі буду показувати, тому що весь урок неможливо показати. Далі вводимо, вже в третьому класі ми трохи починаємо схеми вводити, ми взагалі не дуже зловживали різними схемами, і трішки ввели в другому класі, тому що все-таки дитина в цьому віці, в підлітковій школі, психологи це знають, в неї найбільше розвинуте наочно-образне мислення, тому з нею треба говорити образами, візуалізувати матеріал, таке схематичне, логічне, абстрактне мислення, воно розвивається трошки пізніше. Абстрактне і логічне взагалі в районі 14-15 років сензитивний період. Тому ми так от з третього класу схему починали так активно вводити. Отже, пропонуємо розглянути схематичний малюнок та розв'язати задачу. У парку розважалось 18 дітей. Після того, як частина дітей пішла з батьками додому, у парку залишилось 7 дітей. Скільки дітей пішло з батьками додому? І далі ця задача переформульовується на дві обернені. Далі пропонуємо дитині скласти дві обернені задачі, одну на віднімання, а другу на дивання з допомогою схем підказок. Коли дитина потренувалась на простій задачі на оберненому, пропонуємо її трошки складніше, де вже є 3 доданки. Діти розважались у парку, і є табличне задання даних. Отже, бачимо, що вони катались на скейті, на роликах, на велосипедах. Кількість дітей на скейті 5, на роликах 7, а на велосипеді решта. Всього дітей було 18. І пропонуємо дітям розв'язати задачу за таким планом. План такий: скільки всього дітей каталось на скейті і на роликах, тобто разом, знаходимо цього перших двох доданків, 12, і на друге питання: скільки дітей каталось на велосипедах. На велосипедах решта, так, 18 мінус 12. Тобто за планом дитина розв'язала на дві дії. Далі просять перевірити розв'язок додавання за схемою, додавши всі 3 доданки. А далі просять зміни умови задачі так, щоб невідомим тепер став перший доданок, а потім другий. Тобто це розв'яжи задачі усно. Тобто це задача на складання обернено, коли ми третій доданок, а потім невідомим робимо перший, а потім другий. Але вже ускладнена задача, тому що в неї на дві дії, а не на одну, як в попередньому розділі.
Далі пропоную таку задачу до Києва. Це ми зараз там перебуваємо в Києві. Я заставок уже областей не робила, бо це ще більше роздувалась презентація, але це ми зараз у Києві. І от до Києва прибула група туристів. 25 туристів замовили екскурсію автобусом. На екскурсію пішки вирішило на 7 туристів менше. Скільки туристів вирішило на екскурсію пішки? Отже, задача, як бачимо, на одну дію, але далі просять доповнити обернену задачу і записати розв'язок. До Києва прибула група туристів, вони розділились на дві групи. 25 туристів, а 18, наскільки менше туристів прийшло. А, ні, перепрошую, перша задача була на одну дію, то треба було раніше цей слайд поставити. Далі, ну, цей тип простий на суму двох і суму трьох доданків, тому ми дуже на ньому не акцентувалися. Зараз я пролистаю кілька задач, які ми пропонуємо при вивченні таблички множення і ділення. Задача така з візуалізацією, що в суботу вранці 3 клас вирушив в похід до ліса. Скільки штук булочок діти взяли з собою на обід? Скільки сосисок, яєць, бананів? Запиши розв'язки. Отже, намальовані пакет булочок, і написано, в якому 6 булочок, і є таких 5 пакетів. Далі сосиски, там 8 сосисок, є 6 пакетів, лоток з 10 яєць взяли 2 лотка, і банани, там полічити, скільки бананів, 4 грона. Отже, діти, використовуючи табличку множення, полічать, скільки треба взяти з собою на обід. Далі такі, наприклад, питання, скільки вух у 8 котів, скільки ніг у 4 коней, скільки ніг у 8 ногів, скільки днів у 5 тижнях, скільки пальців на 2 руках. Тобто, як бачимо, одне з них дане невідоме. Тобто діти самі повинні знати, скільки вух у 1 кота, в коня, скільки ніг у 8 нога, скільки днів у тижні, і скільки на руці пальців. Тобто виповнюють самі, а потім використовую таблицю множення. Це така задача. Данилка має до Данилка 16 солдатів. Він пробує їх розставити на полиці. Спочатку у 2 однакові ряди, потім у 4 однакові ряди. Скільки солдатів буде у кожному ряді? Запиши розв'язки. Тобто вже на табличне ділення задача. А врешті-решт Данилко розставив усіх солдатів по 8 у ряд. Скільки утворилось рядів? Запиши розв'язки. Тобто всі можливі комбінації поділу числа 16 на 2, на 4, на 8 переглянули. Далі аналогічна задача, але вже про Марка, і в нього вже не 16, а 24 кубики, і задача така. Марко має 24 кубики, він складає усі кубики або в однакові рядки, або в однакові стовпчики. Доповни його міркування. І от Марко міркує. 3 ряди по і скільки кубиків, значить дитина повинна, так, що 24 поділено на 3, щоб 8 кубиків доповнити. А далі невідоме, скільки то стовпчиків по 4 кубики, так, але все одно ділення на 4, скільки то стовпчиків по 3 кубики, скільки то рядів по 2 ряди, там, скільки там, 4 ряди по 6 кубиків. Тобто ці варіанти поділу числа 24 переглянув, заодно симпатичний малюнок, то що діткам, ну, доступно і так далі. Далі дуже цікава інформація, здивувала мене ця інформація про те, що про птахів, що курка виявляється, висиджує яйця за 21 день, індичка за 27 днів, дика качка за 35, а страус 42 дні. Взагалі-то ми багато дивилися в енциклопедії, шукаючи таку цікаву пізнавальну інформацію, щоб окрім математики дитина ще просто підняла свою загальну обізнаність і довідалася такі цікаві речі. Отже, як бачимо, дивіться, 21, 28, 35 і 42. Бачите, яка цікава закономірність, що кожен з них є кратне 7, тобто тижням. Тобто птахи, не знаю, чи всі, але принаймні оці вчетверо висиджують яйця кратні тижням. І тому запитуємо дітей, скільки тижнів висиджує яйця кожен птах. Які з птахів висиджують яйця довше за місяць? Тобто дитина повинна згадати, скільки ж місяць має днів. 30 або 31, отже качка і страус довше за місяць. Тобто порівняли, ще задача на порівняння, і заодно пригадали, що таке місяць, так, скільки. Така, знову ж таки, малюємо. Малюнків ми давали дуже багато, тому що ми помітили, що дітки
люблять розв'язувати ці задачі, де є малюнки. От якщо є сторінка ціла списаного тексту, то вони візьмуться за ту, де є картинка. Ну, звичайно, зловживати так не можна, щоб до кожної задачі не намалюють, бо ціна книжки буде дорога, безумовно, і буде вже на рисунки, на малюнки розсіюватися увага. Але зовсім одні тексти це діткам не можна, і малюнки треба давати безумовно якісні, щоб вхоплювати дитячу увагу і піднімати мотивацію. Наступна. Отже, отже, наступна задача про цукерки, те, що діти люблять. Такий от смішний малюнок, що дітки на цукерки заглядають. І задача така, бачимо, коло задачі є тапочки, а тапочки це означає домашнє завдання, тому що діти вдома ходять в тапочках. Отже, цукерку розділили порівну між чотирма дітьми, і кожен отримав по 40 цукерок. Отже, було 40 цукерок. Якщо б усі цукерки розділили порівну між п'ятьма, то скільки цукерок би отримав з п'ятьма дітьми, то скільки цукерок би отримав кожен? Отже, на множення і на ділення одночасно домашнє завдання. В рулоні було стільки-то метрів тканини, з 12 метрів цієї тканини пошили дитячі костюми, а решту використали на пошиття 7 дитячих пальто. Скільки метрів тканини витратили на пошиття 4 пальто. Так? Отже, спочатку віднімання, далі ділення на 7, скільки всього пальто, і далі на пошиття 4, а далі множимо на 4, отже, вже складна задача на 3 дії. Пропонується з використанням таблички множення. Андрійко з молодшою сестрою Оксаною грали у гру «Хрестики-ноліки». Андрійко виграв 16 разів, а Оксана у 4 рази менше. Скільки всього партію «Хрестики-ноліки» зіграли діти. Тобто це вже новий розділ задач, там іде, що у зменшення «у» і зменшення і збільшення «у», але все це до таблички множення належить, тому ми не виділяли окремий підрозділ при презентації, а дали в розділ табличка множення. Задача від бібліотекаря. Щоб створити роман, письменник витратив 80 днів, пишучи по 6 годин щодня. Школяр читав цей роман 9 днів по 3 години щодня. Наскільки більше годин витратив письменник, щоб створити роман, ніж школяр, щоб його прочитати? Так? Тобто, є ж така смішна задача, там бачите малюнок, нудний видно роман, бо щось дитина зовсім знуджена, то читає, письменник захоплено пише, а дитина знуджена читає. Ну, це в нас така художник з гумором, так? Далі багато приділяємо роботі з таблицями уваги, щоб діти вчилися працювати з різними організаціями бази даних, як, зокрема, в табличну організацію. Так? І, наприклад, таку задачу пропонуємо теж на табличку множення. Мама знайшла записи своєї ваги і свого брата-близнюка у різному віці. У день народження, бачимо, мама і близнюк мали по 3 кілограми. А один рік мама вже була в 3 рази більше, ніж при народженні, тобто 9 кілограм, а братик-близнюк, напевно, їм краще, бо у 4 рази був більше, ніж при народженні. А в 35 років мама мала у 7 разів більше, ніж один рік вагу, а братик-близнюк на 58 кілограм більше, ніж один рік. Пропонуємо дізнатися вагу мами і братика, як в один рік і в 35. Так, тобто повторили у скільки більше, так, і наскільки більше різницю, так, цих. Далі от цікава дуже інформація, ми знайшли про Софіївський собор і вирішили з вчителями, з дітьми поділитися цією інформацією. Я вам зачитаю цю задачу, бо насправді вражаюча інформація. Виявляється, Софіївський собор в місті Києві прикрашений мозаїкою, відтінки якої не можуть повторити сучасні майстри.
Розглянь таблицю і знайди дані, яких не вистачає. Наскільки більше відтінків кожного кольору виготовляли майстри минулого, ніж майстри сучасного? І далі по кольорах йде червоний колір. Сьогодні, виявляється, можуть зробити 15 різних відтінків червоного кольору, а скільки ж у минулому могли. А щоб знайти це число, треба зменшити утричі, оце 15 число, треба зменшити утричі, вже це буде 5, а потім збільшити на 14. 5 плюс 14 – 19. Бачите, зараз 15, а колись 19 могли робити. Золото, найбільше вражаюче золото. Зараз тільки 4 відтінки золота, золотого кольору можуть майстри зробити. А в минулому, щоб визначити це число, треба збільшити у 6 разів. Це значить 4 помножити на 6 – 24. І ще додати один 25 кольорів золотого. Золотих відтінків. Як це взагалі можливо, але виявляєте, тобто... Це означає, що ми губимо якісь дуже такі важливі знання, і що, можливо, люди в свій час знали більше, ніж ми знаємо зараз. Наприклад, про стан сім чудес світу і так далі. Аналогічна ситуація з зеленим кольором, але тут вже сказано, що в минулому було 34, а зараз треба зменшити. Ну, порахувати, ну, повірте мені, що і синього, і зеленого, якщо оці... І люди дітки обчислять, то вони довіряться, що і зеленого, і синього також значно менше можемо зараз зробити. Заодно, крім пізнавальної інформації, ми все повторили тему зменшити у, збільшити у, зменшити на і збільшити на. Тобто всі 4 варіанти так повторили. Плюс ще й табличне представлення, щоб діти розуміли таблицю. Ну, далі знову складання обернених задач. Може, я вже не буду так собі, давайте поготайте, бо тут дуже багато обернених. Не дуже мені хочеться вже стільки на них тратити часу. Далі пропонується складання задач за коротким записом, як допоможної моделі задачі. Така тема теж є в 3 класі, тому ми будуємо такі моделі, от скорочений запис. Кролик 2 кілограми, гуска у 2 рази важче, ніж кролика, а індик у 2 рази важче, ніж гуска. Тобто гуска до кролика порівнюємо, а індик до гуски. І питають, скільки разом вони важать. Тобто за схемкою дитина розв'язує задачі. А далі про наплічник, ну або рюкзак, ще не рюкзак, обидва слова є. Правильно виявляється, рюкзак важить 6 кілограм, сумка у 3 рази легша, ніж рюкзак, тобто порівняно рюкзаку, а от валіза важча, ніж сумка і рюкзак разом. Тобто інший тип задач, коли кругла фігурна дужка стоїть між першими двома доданками. Далі, коли у нас є розділ на гроші, а розділ на гроші у нас дуже обширно поданий в нашому підручнику, в кожному класі приблизно по 7 уроків є на гроші, таке, щоб підприємницьку компетенцію діткам виробляти. Крім того, на грошах дуже легко дітей вчити різні задачі, крім того, це просто дуже практично. Отож, задача на гроші, і як бачимо, вона з лампочкою, а лампочки означають, що ускладнена задача, а якщо така червона і розжарена лампочка, це те дуже складна задача, вони, безумовно, не є обов'язкові до використання, але для любителів математики, я думаю, вони будуть цікавими. Задача така, Аня грає в комп'ютерну гру, де можна купувати речі, у неї є 50 гривень. Скільки найбільше різних речей вона може купити. Але далі схема. Показана сорочка 8 гривень, а пенал з олівцями так, у 2 рази дорожче, ніж ручка. Стругачка у 2 рази дешевше, ніж ручка, олівці 20 гривень. І далі той календарик на 50 дорожче, ніж глобус, а глобус дешевший, а зошит у 8 разів дешевший, ніж глобус. Отже, що ми тут повторили? У стільки-то дорожчі, у стільки-то дешевший, на стільки-то дорожчі і у, і ще раз дешевший. Тобто двічі на дешевший, дорожче, поняття дорожче, дешевше, і у, і на, і стільки-то. Крім того, що вона пообчислює ціни оцих всіх предметів, ще її питають, це оптимізаційна так звана задача, математики люблять її називати, так? Що можна купити за 50 гривень? Так, тут можна різні питання ставити. Чи можна купити глобус за 50 гривень, чи яка буде здача, якщо там купиш
кошик, чи там ще можна просити дітей навіть придумувати різні запитання до цієї задачі, але тут задача запитається, скільки найбільше різних речей вона може купити. Тобто не можна два зошити, а різних питається. Так? Далі задача на кратне порівняння. Так? Тут далі ми ще в Києві, бо йде мова йде про Борисполь. У неділю з аеропорту Борисполь в інші міста України відправили 6 літаків, а в понеділок 12. У скільки разів більше відправилось літаків у понеділок, ніж у неділю. То доводиться поняття задачі на кратне порівняння. Вказує, що вона дією ділення в другому класі ми вчили на кратне порівняння, але на різницеве порівняння, так, а тут уже кратне порівняння, бо є табличка множення. Отже, вводимо цей тип задач і далі знову ж таки пропонуємо табличку. Багато ми табличних різних задач даємо і розповідаємо, що в будинку творчості для дітей працюють 4 лабораторії моделювання. У таблиці показано, скільки хлопці і дівчат займаються в кожній лабораторії. Що ж моделюють діти? А моделювання літаків є, моделювання човнів, моделювання яких інших іграшок і букетів з цукерок діти складають. Так? І написано, скільки хлопців на кожному гурту і скільки дівчат. І далі список запитань, де ми повторюємо вже мікс усіх питань, наскільки більше в тому гурту, ніж в тому і так далі. Ну, одні з них питань, наприклад, у скільки разів більше хлопців, ніж дівчат, моделюють літаки. Тобто по вертикалі, так, дивимося на кратне порівняння. У скільки разів менше хлопців, ніж дівчат, моделюють цукерки. Ну, дівчат більше, бачимо, 5 разів. У скільки разів більше дівчат займається в лабораторії моделювання цукерком, ніж у лабораторії моделювання літаків. А тепер по горизонталі. Ну, там багато, це бачите, вже 8, як мінімум 8, а в тому там і більше в тумі, рівнійка виписала. Тобто тут вже всі типи задач, мікс даємо, але включені і на кратне порівняння. Далі порівнюють, скільки живе прожиття живого світу, що виявляється, дерево-мудрина має 600 років, а черепаха на 470 років молодша, ніж мудрина, а сова на 70 років молодша від черепахи. Згадуємо, що таке молодша, що це рідні мання, але запитання, у скільки разів сова молодша, ніж мудрина, тобто двічі рідні мання, а потім кратне порівняння. Так? Гарні такі смішні малюнки. Далі знову вертаємося до обернених задач, що про хлібний магазин, що після обіду в хлібному магазині залишилось 8 буканок хліба, а батонів у 2 рази більше. Скільки всього буканок хліба залишилось в хлібному магазині після обіду? І по опорних словах просимо скласти дитину обернені задачі. Тобто на кожен тип ми даємо обернені задачі. Ну, наприклад, така цікава задача з лампочкою, що на дроті сиділо 7 горобців і 3 ластівки. Скільки ще горобців мало б сісти на дріт, щоб їх стало в 4 рази більше, ніж ластівки, так, ніж ластівки з лампочкою, тому що ускладнення. Треба доповнити, щоб воно було у 4 рази. Так? Або навпаки задом розв'язати так, що 3 ластівки і в 4 рази більше, це значить має бути 12 горобців, тоді полічити, скільки є горобців, і тоді віднімання, скільки ще треба додати, але з опорою на малюнок. Тобто не всі дані дано, а деякі числові дані треба считати з малюнка. А далі таке питання, якщо на дріт сяде ще 8 пташок, уже всіх пташок беремо, то чи стане усіх пташок удвічі більше, ніж було на дроті спочатку? Тобто абстрагуємося вже до поняття пташки, а не на горобці ластівки, і питаємо, скільки треба, щоб стало вдвічі більше. Тобто, а заодно повторили, це кратне, щоб у 4 рази більше і вдвічі більше, тобто кратне порівняння, але з ускладненим матеріалом. Так? Далі йде тема складання виразу до задачі. Так? Вже в 3 класі активно просять навчити дітей складати вираз до задачі. Спочатку розв'яжи задачу усно, а тоді розглянення склали вираз до задачі. У змаганнях із веслування на Дніпро, вже це ще, напевно, ми це ще в Києві, взяли участь спортсмени на 8 двомісних та 6 чотирихмісних байдарках. Скільки всього спортсменів взяли участь в змаганнях з веслування на Дніпро? Отже, показано по кроках.
запишемо перший крок, знайшли доводок, і діти пояснюють, що таке 2 на 8. А 2 на 8 – це 8, це 8 двомісних байдарок. Отже, по 2 місця в кожній байдарці, 2 множимо на 8, отже 16 спортсменів були у двомісних байдарок. Далі шукаємо 4 на 6, скільки всього було у 4-місних байдарок людей. І далі знаходимо суму 2 добутків. Третій крок. По кольорах попідказували, бачите, 2 на 8 червоне, це, а далі показали на схемці, як додати. Як додати. Так, тобто вже склали вираз фактично до задачі. А далі просимо, там серія задач, де вже самим діткам складати вираз. Напевно, там ще були приклади, я просто не всі показую. І у кіоску було 35 дитячих журналів, до обіду вони продали деякі, а після обіду ще 18. Скільки дитячих журналів залишилось у кіоску? Тобто двічі віднімання, задача двічі відняти. Далі, наскільки число 62 більше, ніж добуток чисел 7 на 8. Так, буде спочатку множення перша дія, друга буде наскільки, отже, внимання, 62 мінус 7 на 8. Тобто знову вираз на дві дії. На джинсах у 7 хлопчиків є по 4 кишені, а на джинсах у 5 дівчаток по 2 кишені. Скільки всього кишень у дітей на джинсах? Отже, буде сума 2 добутків. Там далі є, я обрізала, показала тільки перші 3, але насправді там, по-моєму, 7 варіантів, і там пропонується записати вираз. Так? Домашні завдання. Запиши за кожним запитанням, склади обчислий вираз. Торт коштує 56 гривень, тістечка з кремом 7 гривень. Наскільки торт дорожчий від тістечка, повторюємо за домашнє, отже повторюємо попередні теми, наскільки більше. Далі, у скільки разів тістечко дешевше, ніж торт, а там дорожчий дешевше, значить кратне порівняння. Яка буде решта із 100 гривень, якщо купити і торт, і тістечка. Так, отже, на відео задача, додаємо, а потім віднімаємо, щоб решту знову. Щоб решту знайти, і далі скільки будуть коштувати торт і 2 тістечка. Ось такі 4 типи задач пропонуємо допору на малюнок. Далі йде тема збільшення і зменшення числа у кілька одиниць, які сформульовані в неправій формі. А задача така, дуже, коли ми пояснюємо перший раз якусь нову тему, ми даємо дуже малюсенькі числа. Чи вас це не дивувало? Тому що тут важливо, щоб дитина не стільки працювала з числами на початку, а схопила ідею от нового типу задач, тому числа завжди досить прості. На день народження тата діти надули 26 кульок, а зелених на 8 менше. Скільки зелених надули на день народження тата? Отже, пригадуємо цей тип зменшення числа на кілька одиниць на одну дію просту задачу, але другу задачу пропонуємо таку. Прочитай задачу. Чим подібна і чим відрізняється умова цієї задачі від попередньої? Що на день народження мами діти надули 26 кульок, і це на 8 менше, ніж зелених. Тобто, появляється слово «це», і скільки зелених кульок надули діти на день народження мами. Малюємо малюнок, що 26 – це і є оце «це» стрілочка, це на 8 менше, ніж зелених. Далі є хід міркувань. Міркую так, слово «це» належить число 26. Саме 26 кульок – це на 8 менше, ніж зелених. А це означає, що зелених кульок на 8 більше, ніж жовтих. Отже, зелених кульок, щоб знайти зелені кульки, треба додати. Це непрямі задачі, так, на збільшення числа, на декілька одиниць сформульовані непрямі форми. Так. І далі знову таблична задачка, так, де вже використовується це, оце слово. В третьому Б-класі влітку будуть іменини. Розгляньте таблицю і скажи, хто коли святкує. Матвій святкує 6 червня, Настя знак питання на 3 дні пізніше. Це звичайне на зменшення, так? На 3 дні пізніше. Тільки тут ще дитині зрозуміти, пізніше це куди, це вперед, чи це назад треба порахувати, так? Іван 7 липня, і це на 5 днів раніше, ніж Павло. І тоді треба Павла визначити, так, відносно Івана. І Оленка 29 серпня, що на, тобто вводимо поняття, що на, що пояснюємо, що це те саме, що це що на 14 днів пізніше, ніж Лука. То коли ж Лука і коли Павло народився, тобто.
така задача, це вже ми в Запоріжжі, коли ми розповідали діткам про Хортицю, про козаччину колись, то нас теж дуже здивувало, як колись козаки голосували. Тому ми таку задачу придумали, що на козацьке радіо обирають старшину. Названо ім'я козака «Ганяй хмари». На знак згоди вгору полетіло 800 козацьких шапок. Це на 100 менше, ніж усіх присутніх козаків. Скільки козаків обирали старшину? Тобто, закріплюємо задачу «Ціна». І, отже, і заодно довідуємося так, що таким цікавим способом, як ті шапки, коли вони літали і рахували, я собі не уявляю, може просто кількість, ну так, на око, напевно, прикидали, але така цікава досить, як на нас. Скажу, ми самі поки писали книжки, стільки про Україну довідалися, а моя художниця колись, коли ще планету міркувань оформляла перший клас, і там всіх цих звірів треба було намалювати, вона каже, я так різко свій інтелект підняла, поки оформила свою книжку, бо вона за кожною тваринкою заходила в енциклопедію, дивилася, як вона виглядає, що там читала, правда, не просто намалювала, а досліджувала цих тварин. Отже, самі вчимо дітей, а насправді самі вчимося, так? Далі йде тема знаходження, тема на знаходження кожного з трьох доданків за сумою двох і сумою трьох доданків, так? Задача така, Запорізька, це значить ми вже в Запоріжжі, в Запорізькій області, і розповідаємо, що в Запорізька дитяча залізниця – це єдина, де можна узимку проїхати з поїздом. І всього за день було продано квитків. Квитків 78, з них дівчатка з хлопчиками 68, а хлопці з дорослим 50. І далі по кроках ми запитуємо, тобто такі якби на рідні питання, так? Але знову ж таки можна запитати спочатку дітей, як би вони думали таку задачу розв'язати. А може розв'яжуть без нашого пояснення? Ну це взагалі було б чудово, так? Але далі, якщо не знає, то можна такі нарідні питання давати. Про що ти дізнаєшся, коли від усіх квитків віднімеш квитки, що купили дівчата і хлопці разом? Так, дівчата і хлопці разом, це 68 від всіх квитків, отже, це скільки дорослі купили. Друге питання, від всіх квитків, віднімеш квитки, що купили хлопці і дорослі разом. Тобто це скільки, значить, дівчата купили. Від 68 віднімеш квитки, що купили дівчата. Як по-іншому дізнати, скільки квитків купили хлопці? Цей тип задач має кілька розв'язків. От один з них ми показуємо, наприклад, що на дитячій залізниці працюють гуртки для школярів. Гуртки такі – фотолюбителі і моделювання, де 300 учнів є. Моделювання і танцюють всі гурток – 400 учнів, а всього 600. І от пропонуємо, так, тільки що попередній спосіб ми показували, що 600 мінус 300 – це буде танцюють всі, далі можна від 400 дня 300, ну тут кілька способів, але ми показуємо, що отакий він трошки довший, але дуже незвичний. Такі навіть вчителі мені казали, що такого не бачили способу, але подивіться, який спосіб математики так деколи розв'язують, хоча він на один крок довший. Розв'яжи задачу таким способом. Тобто ми показуємо дію і просимо дітей пояснити, що це таке. А розв'язування таке, що це таке, якщо ми 300 додамо 400? Чи хтось би цікаво з дітей міг придумати. Отже, що це таке, коли ми 300 додамо 400? Отже, це буде фотолюбителі моделювання, і ще раз моделювання, і ще і так чую всі. Отже, це всі гуртки разом, плюс ще один раз моделювання. Тобто гурток моделювання в цій сумі трапляється двічі. Так? Тому, коли ми від цього числа 700 віднімемо 600, то це ми що знайдемо? Скільки моделювання, бо всі гуртки 600, а моделювання двічі трапилось в цьому, тому від 700 відняти 600 – це скільки моделювання. Ну, а далі моделювання вже знаємо, то від 300 відняти моделювання – це будуть фотолюбителі, а від 400 відняти моделювання – це будуть танцюючі. Довший спосіб на дві, але цікаво, чи діти би здогадалися, що в суму 700 входить двічі гурток моделювань, тому ми його показали.
Далі ця задача аналогічна, що діти, сім'я закуповується на зиму, моркви, буряків і картоплі вони закупили. І далі теж аналогічні схеми, аналогічні розв'язки, але тут я її розмістила, тому що, подивіться, якщо вам видно, не замале, подивіться, який смішний малюнок намалювала художниця. Я дуже довго прислала цей малюнок, я дуже довго над ним сміялась. Подивіться, яка там мамуся чудова, як вона ті торби носить, так? А тато аж піт витирає, вчителі коментують. Часто, що добре, що хоч що-небудь несе. Так? Таке з гумором дуже в нас дівчата-художниці. Далі знову схожа задача про дитсадок, в якому 70 ліжок, 75 ліжок, у молодшій і середній групі 51 ліжок, а в середній старшій 49. Скільки ліжок у дитсадка? І пропонуємо обидва способи, ми даємо перші дії підказки. Той попередній, що той простіший, що на 3 дії, і той, що на 4 дні дає сума. Можна не обов'язково, ну хочете, хтось просто цікаво би було дітям показати. І далі. Цікавий таким блоком іде такий розділ, коли ми пропонуємо вибрати схему, оскільки ми вже вчились сказати вирази до задач, то ми пропонуємо вибрати схему розв'язання, записану у вигляді вираза для кожної задачі. Наприклад, 18 літрів апельсинового соку розлили в графини по 2 у кожен. А 9 яблук соку у графини по 3 кожен. У скільки разів графинів з апельсинами соку, з апельсинами соку більше, ніж з яблучним. Так? Тобто, отже, тут треба 18 поділити на 2, щоб знати, скільки в апельсиновому в одному графині, 9, і 9 поділити на 3, 3 буде яблучним. Тобто, у скільки разів, отже, буде ділення, кратне порівняння, але єдине, що тут 2 є задачі, 2 є приклади з 3 діленнями. Так? Бачимо, тобто де тут дитина може збитись у і на сплутати, щоб мінус чи ділення, і може сплутати, що 2 ділення, але 3 дії, 3 доданки, а 3 даних. І найбільше це, звичайно, може наплутати, що не використати дужку, дужки, так? Тобто правильний вираз з дужками буде. Тоді, якщо дитина вибере оцей правий лівий фіолетовий стовпчик, так? То тоді можна просто попросити підставити ті дані і подивитися, що ми не отримуємо правильного розв'язку. Якщо ми 18 поділимо на 2, це буде 9, 9 поділимо на 2, це вже 1, і тоді 1 треба ділити на 3. Тобто явно лівий без дужок неправильний. Далі склади дві задачі з числовими даними і за схемами. Отже, є така дуже скорочена умова: 45 троян по 5 штук у вазу, 18 хризантем по 3 штуки у вазу, і далі схема. Тобто, це що ми, скільки всього, так, скільки ця сума треба, так? 45 по 5 у вазі, значить, в одній вазі є 9 троян і 6 хризантем. Скільки в одній, тобто, перша схема – це скільки в одній вазі троянд і разом, і хризантем разом в одній вазі. А наступна задача в Олі 4 кошика по 8 грибів, а тата 5 кошиків по 10 грибів. І треба різницю двох добутків. Отже, що множимо, скільки скільки всього грибів у Олі, скільки у тата, а потім віднімаємо. Чи питання буде, що наскільки в тата більше грибів, ніж у Олі. Так? Тобто таке з різних боків опрацьовуємо ці складання виразів до задач, то спереду назад, то ззаду наперед, зворотні, прямі задачі, так обсмоктуємо зі всіх боків. Наприклад, така, обери схему розв'язування задач. У книзі Павла Глазового «Сміхологія» надрукована 900-му ресурс. За перший день тижня сім'я посміхайки прочитала 13 гуморезок, за другий тиждень 163 гуморезки. Скільки гуморезок із книги «Сміхологія» залишилось прочитати сім'ї посміхайки? Так? Отже, що тут другий правильно, так? Що скільки всього за 2 дні додаємо, знову ж таки за дужку не забуваємо. А далі просимо, а тепер сформулюй цю задачу так, щоб вона розв'язалась за допомогою схеми. І далі йде схема. Спочатку сума, тобто скільки всього за 2 дні, а далі ділення. Тобто, напевно, там ділиться це число, так? Ага, ділиться, бо 163 і 137 – це 300. Тобто, задача буде формулювати так. У скільки разів більше є гуморесок, ніж тих, що вони прочитали. Тобто, задача на кратне порівняння. Ну і далі
даємо ще й назви, крім запису, даємо ще й назви типи задач. Так? Прочитай умову задачі, відповісти до кожного запитання, прибери схему до розв'язування задач. На родини Сергія тато купив 4 піци по 60 кожна і 5 пачок соку по 8 кожна. Скільки гривень тата заплатив піци більше, ніж за соки? І далі всі типи задач. Що це? Сума двох добутків, сума двох часток, різниця, всі типи задач, які ми вивчили, повторюємо. Далі при них схема і для кожної з оцих тих задач підбираємо схему. Тобто зовсім узагальнюємо, все повторюємо, всі теми і всі схеми, але я дивлюся, що часу мало лишилося, тому давайте знову тут можна вибрати. Так? А, на наступній задачі постав до умови задачі три різні запитання так, щоб отримати і отакі схеми. Ну, тобто, зворотня задача, умови ставимо до схем. Далі йде завдання на задачі на знаходження четвертого пропорційного. Тут ми вже в Полтаві розповідаємо про Сорочинський ярмарок, про те, що дід Матвій продав 10 поросят, що були в 5 мішках порівняно кожному, скільки поросят було у 3 таких мішках. Це перший вид. Так, з початком міркування розповідаємо, що треба звести до одиниці, скільки поросят в одному мішку, а потім скільки в 3 таких мішках, і далі схема. Записують, як розв'язати задачу. Далі тема продовжується. Тут настіла сюжетна історія, бо це Полтава, коли діти вивчають Сорочинський, розповідаємо про Сорочинський ярмарок, який був 200 років тому. І що ж тоді продавали? Заодно ці всі типи задач, в основному на кратне порівняння, якась ознаки тут не по темі, і що вони продавали тоді селяни. Селяни продавали 30 мішків зерна порівно по 6 покупців. Скільки мішків зерна купили четверо з них. Отже, той самий тип, так, на четверте пропорційне. І далі про Івана, який купив свічки для себе і для сусіда. Далі господиня, яка продала трьом покупцям курей, по 12 курей і 60 яєць порівно кожному. Скільки курей і скільки яєць має двоє з них. І далі чесник продавався. Тітка Марія зв'язала у 6 зв'язок 48 головок чесника. Наскільки більше головок чесника у 5 в'язках, ніж в одній. Так? Далі йде Сорочинський ярмарок сьогодні. Знову таке розповідаємо, що галушки у Полтаві люблять робити, і що для того, щоб приготувати 3 горщики галушок, потрібно 6 яєць, 3 склянки кислого молока, 9 склянок пшеничного борошну. Тобто пізнавально, що ті галушки роблять, і яка кількість кожного продукту потрібна для приготування 5 горщиків галушків. Тобто знову той самий тип задач. Далі про виготовляння майстром дерев'яних іграшок, аналогічна задача, але трохи складніша. Далі про те, що майстрині оці ляльки в'яжуть, трошки ускладнена тут задача, але я дивлюся, що вже нема часу про неї розповідати. Далі смішний малюнок, теж задача на четверте пропорційне, але тут в нас тато чоботар і син чоботар підбивають чоботи. Тут зверніть увагу, що тато і син мають перебинтовані пальці. Така проста робота чоботаря, так? Така з гумором теж малюнок. Це теж задача на кратне, на четверте пропорційне. Далі я часу не маю, знову обернення йдуть, і, будь ласка, скачайте собі подивитися, бо не встигну, там ще дуже цікавого матеріалу. Далі творча робота на задачу, це аналогічні задачі ми розв'язуємо. І далі розв'язуємо четверте пропорційно, другий вид. І це ми вже в Одесі, де розповідаємо про Потьомкінські сходи і розповідаємо, що це парадний вхід з моря в Одесу. І що колись Потьомкінські сходи мали 900-200 сходинок і розділені порівно на 10 прольотів, або правильно говорити маршів, виявляється. Слова люд не знають, то ми написали прольоти марш. Наскільки прольотів піднявся колись одесит, який пройшов 80 сходинок і зупинився для відпочинку. І це задача на четверте пропорційне. Так? Тобто треба спочатку дізнати, скільки сходинок в одному прольоті, а тоді наскільки прольотів розділено тих 80 сходинок. Тобто тут вже два ділення є, а не множення і ділення, як попередніх. Типа на попередньому задачі, тобто два види на четверте пропорційне. Далі аналогічна задача про фунікулер, який перевозить туристів, теж на четверте пропорційне. Далі про те, що ці наші козачки там на Потьомкінських сходах фотографуються, теж повторюємо ці типи задач на четверте пропорційне.
далі про непряму форму повторюємо задачі. А хотіла вам показати теж цікаву задачу, що 5 хвилин доброго реготу прирівнюють до 40 хвилин відпочинку. Це наукова інформація. Отже, так, за хвилина доброго сміху – це скільки? 8 хвилин відпочинку. Граючись, Зашко зареготав 7 хвилин, а його тато 3 хвилини. Скільки хвилин відпочинку можна зарахувати Сашкові, а скільки татові? Ну, така цікава, смішна задача, а заодно пізнавальна, так? Але теж на четверте пропорційне. Далі ряд задач про економію грошей, бюджет, поняття акції, так, це в Одесі на привозі, завжди свіжі морепродукти, акція «Купи 3 порції», четверта в подарунок, продають краби, креветки, раки. Тато скористався акцією, купив 3 порції раків, крабів, креветок, тобто четверта задурно, так дається. І питається, скільки гривень тато заплатив за краби, за раки, за креветку, скільки коштує вся покупка, склади, запиши їм, згадуємо вирослення виросло до задачі. Далі, скільки всього грошей зекономив тато завдяки акції. Тобто, скільки би він заплатив 4, наскільки він насправді оця економія. І скільки гривень зекономив тато на кожній порції раків завдяки акції. Тобто, така, бачите, бізнесове вже це про акції, як купувати і так далі. Далі, схожа. Далі, коли ми переходимо до теми додавання, письмове додавання з переходом через розряд у випадку кількох доданків, то ми її розглядаємо на таких темах, як про дитячий стоматолог, що у грудні він полікував 113 зубів, у січні 65, а в лютому 121. Далі, скільки весною, в березні, в квітні, в травні, що 2 тижні був у відпустку. І далі запитання, скільки всього зубів полікував дитячий стоматолог взимку? Заодно згадають місяці, хоча там є підказка синюватий колір якийсь. Додаємо в стовпчик 3 числа, скільки всього полікував навесні, коли було менше поліковано зубів взимку чи навесні, наскільки менше, чи вдалося стоматологу впродовж зими та весни полікувати 600 зубів. Ну, таке добре, такий стоматолог, щоб діти не боялися до стоматолога. Ще одна дуже цікава інформація, виявляється, що під час ходьби бере участь усе наше тіло. Ходи собі на здоров'я. Із усіх м'язів нашого тіла під час ходьби відпочиває 239 м'язів, в той час як працює на 161 м'яз більше. Скільки всього м'язів у нашому тілі? Така теж пізнавальна задача, теж вже додавання трицифрових чисел. Переходом. Далі розповідаємо про дідуся, які приїхали дітки до Миколаївської області, що їхній дідусь фермер, і що він вирощує, свині, бачимо там корови, свині, всі живні, так, і повторюємо всі задачі, які ми вивчили про цю ферму. Далі йдуть задачі, коли ми вчимо час на визначення тривалості події, скільки професор працював у бібліотеці. Така цікава задача з лампочкою. Поспішайкою, не встигайко, домовились про зустріч. Годинник поспішайка поспішав на 10 хвилин, а годинник не встигайка відставав на 5 хвилин. Кожен з них прийшов вчасно за своїм годинником. Хто кого чекав і скільки часу? Ну, такі трошки ці заплутані задачі, це є ціла серія таких задач, вони є в планеті міркувань. Отже, годинник поспішайка поспішав на 10 хвилин, а він йому здало, що він прийшов вчасно. Отже, насправді він що прийшов на 10 хвилин раніше, бо його годинник поспішав. Так? 10 хвилин він чекав до назначеного часу. А не встигайка, годинник відставав на 5 хвилин, а він теж думав, що він вчасно прийшов, отже, насправді він прийшов на 5 хвилин пізніше. Отже, тих 10 хвилин, що годинник поспішайко, що поспішайко чекав до назначеного часу, плюс ще тих 5 хвилин, що на які спізнився невстигайко, отже, насправді виходить, що поспішайко чекав на невстигайка аж 15 хвилин. Ну, це така задача з лампочкою, таке на мислення, так? Аналогічна задача про те, що у Львові, це ми вже у Львові, тут шахові змагання, і вони домовились на зустріч ці діти. І теж, хто коли прийшов, що той прийшов на 5 хвилин, що той пізніше і так далі. Схожа задача, вам не буду вже на них зупинятися. Далі про те, що шахова столиця України, Львів, і скільки партія тривала.
Вираховують. Далі є серія задач, де прики взаємопов'язаних величин та обернені з них. Тут ми всі оптом переглянули задачі, але в табличному представленні. Наприклад, загальна довжина всіх відрізків, кількість відрізків, довжину кожного відрізка. Тобто спочатку там стрибки були. Є стрибки, два стрибки, шукаємо загальну довжину. Показуємо, як вираз скласти. Малюнок намалювали схему. А далі... Навпаки, є скільки один забіг 50 метрів, кількість забігів невідомо, але є загальна довжина, так? Тобто вже шукаємо кількість забігів. І плаття, невідомо скільки на одне плаття пішло, але було 4 плаття по 360 загальна довжина, то скільки плаття пішло. Тобто всі три види переглянули оце взаємозалежність. Так? Аналогічні задачі на загальну масу предметів, кількість предметів масу одного предмету, теж в таблиці, загальну місткість посудин, кількість і місткість посудин, пробочки, цистерни, банки. Далі загальний виробіток, час роботи продуктивної праці, на жаль, теж подивитись самі, скачайте собі, будь ласка, презентацію, бо 6 година, тобто я ще маю буквально 5 хвилин. Далі пропедевтика розв'язання задач на спільну роботу. Так? І що розповідаємо, що дві сестри принесли з городу 36 стручки. Молодша може почистити весь горох за 6 хвилин, а старша за 9 хвилин. Питають, якщо сестрички чиститимуть горох разом, то їм потрібно для цього більше, ніж 9 хвилин. Це варіант А. Варіант Б – менше, ніж 6 хвилин. Чи більше, ніж 6, але менше, ніж 9 хвилин, так? Ну, хай би діти відповідали на це, тобто, щоб інтуїтивно вони відчули, що якщо працюють разом, то ясно, що це буде швидше, ніж одна. І якщо навіть молодша числа може почистити його за 6 хвилин, то ясно, що вдвох вони менше, ніж за 6 хвилин почистять. І далі такі навідні питання, скільки стручків гороху почистить кожна сестра за 1 хвилину, а обидві сестри за 1 хвилину. Перевір множенням, чи встигнуть сестри почистити всі стручки за 3 хвилини, якщо працюватимуть разом, а за 4 хвилини. І далі вже йде задача, це була пропедевтика, а тут вже починається задача на спільну роботу, що в одну бочку за 4 хвилини налилось 20 літрів квасу, а в другу за той самий час 36 літрів квасу. Скільки літрів квасу надалось за хвилину в дві бочки разом. Далі цей квас п'ють, цей хлопчик відчайдух може випити 6 літрів квасу за 2 хвилини, а дзига за 3 хвилини. Постав запитання до наступних дій. Далі показуємо по кроках розв'язка, але дитина повинна сформулювати, що питається. 6 на 2 – це що? Це скільки відчайдух за 1 хвилину. 6 на 3 – це скільки дзига за 1 хвилину. І тепер 3 плюс 2 – скільки разом вони за 1 хвилину. Так? А далі обчисли, за скільки хвилин можуть вони випити 10 літрів квасу обоє козачки. Далі аналогічна задача, вже коні траву їли. Далі обернена до задачі на спільну роботу, формулюємо теж з підказками з цими кольоровими квадратиками, не буду зупинятися. Так? Далі задача на подвійне зведення до одиниці, розповідаємо. Так? Це оцей тип задач, що, наприклад, 8 дітей, на 2 сніданки потрібно 48 сирників. То скільки одній дитині на один сніданок? Що це покрокове, тут вже є не 2, не 4 доданки, а не 4, а 3 у рядку, так, даних. І це дуже на цих задачах, в принципі, навіть дорослі збувається, якщо запитати, що одна курка за один день несе 3 яйця, то скільки 3 кури за 3 дні принесуть, то, як правило, діти і дорослі скажуть 3, рідко хто скаже, що насправді 9. Тому ми цей тип покроково показуємо, так? Що 8 дітей за 2 сніданки, 48 сирників. Тоді 8 дітей на один сніданок, так? Вдвічі менше, 24 сирника. А тоді одна дитина, вже один сніданок є, але тепер дітей зменшуємо 8 разів. Було 8, стало одна. Отже, одна дитина за один сніданок, знову тепер 24 ділимо на 8, виходить, що 3 сирники. Що двічі такі задачі розв'язують подвійним діленням. І далі другим способом, що спочатку дітей на одиницю вивести, а тоді сніданок на одиницю, але результат буде такий самий.
Клади задачу далі у ресторані козацької вареники. Два кухарі за 50 хвилин зробили 300 вареників. Скільки один кухар за одну хвилину вареники зробить? Так? Тобто переводимо, що один кухар за 50 хвилин. Тобто не можна одночасно два скорочувати. Тут основна ідея дітям довести, що спочатку одне до одиниці зводимо і тільки після того друге зводимо до одиниці. Отже, один кухар 150 вареників, а за 50 хвилин, а тоді за одну хвилину 150 ділено на 50 буде 3. Ну і оце знаменита задача про курку. Вона тут з лампочку, але дали покроковий цей. Дві курки за два дні знесли 4 яйця, скільки вони знесуть? Троє курей за 3 дні. І план розв'язування покроку, щоб це не збилося. Не буду подивитися. Далі наступний розділ, останнє вже, знаходження частини від числа. Так, насправді дроби, я хотіла сказати, за кордоном вчать не з 3 класу, а з 2. Але вони отак візуалізують все. Там піцу на 6 частин ділять, беруть одну частинку, а якщо 2 частинки, то скільки. Тобто, насправді в українській програмі ми досить пізно зробимо. І задача така: зображи крижечками 12 слив і розфарбуй їх згідно відповіді на кожне запитання. От намальовано 12 слив. І сказано, що Юрко взяв третину слив. Скільки слив взяв Юрко? Юрко взяв третину, тобто одну третю, згадуємо, ну, вводимо поняття дрову, тобто лише одну з 3 однакових частин. Тепер ділимо ці всі кружечки на 3 однакові, на 3 частини, і кожну з них позначаємо як одну третю. Беру лише одну з цих 3 частин, тобто 4 сливки. Так, тут, ну, вам, напевно, не видно, але там є так, що, як показано, як на 3 частини поділено, так, ці одні треті. І розмальовую. Отже, Юрко взяв одну третю, і це буде 4 сливи. Це 4 сливи розмальовує. Далі тих самих 12 слив, Аня взяла чверть від цих слив. Тобто, знов та сама ідея, ділимо на 4 однакові частини і беремо одну частину, знову розмальовуємо. Оля взяла 1/6 від цих слів, а решту слив взяв Максим. Тобто з допомогою, з опорою на малюнок і розмальовування різними кольорами, хто скільки знав, ми можемо довідуватися, скільки ж тих слів залишилось для Максима. Далі текстова задача вже на знаходження частини від числа. У хорі «До ре ми фа соль» співає 65 дітей. П'ята частина з них другокласники. Третьокласники удвічі більше, ніж другокласники. А решта частина дітей четвертокласники. Скільки четвертокласників співає у хорі? Ось, як бачимо, вже вводимо поняття «п'ята частина» в текстовій задачі. Так? А далі навпаки, зворотня задача – знаходження числа за його частиною. Я за 5 хвилин закінчую. Прочитай міркування до задачі, закінчу його. Отже, кавун важить 8 кілограм. Скільки важить чверть кавуна? Показуємо четвертинку і на намальованому кавуні, і на коло, як на 4 частини поділити, і що весь важить 8, тоді четвертинка буде тобто 1/4, і пригадуємо, як знайти четвертинку, щоб поділити 8 на 4. Це буде 2 кілограми, і далі формуємо зворотню задачу. Прочитаю обернену задачу до попереднього міркування до неї. Чвертка, вона важить 20 кілограм. На схемі четвертинку пишемо, що це 20 кілограм, що оці всі 4 частинки – це є 1/4, 1/4, 1/4. І скільки важить весь кавун? Тобто 4 рази по 2, отже 8 важить весь кавун, і формулюємо правило. Щоб знайти число за величиною його частини, треба величину цієї частини помножити на кількість рівних частин. І от коли ми вже ці два типи задач вивчили, то далі ми перейшли до флори і фауни і даємо багато дуже дітям пізнавальної інформації з використанням, з опорою на оцей тип задач, знаходження частиною і числа за його частиною. Наприклад, акула може проплисти за день 80 кілометрів. Ми ці всі дані звіряли з енциклопедіями. Це половина відстані, який може проплисти за день дельфін. Це половина, тобто половина. І це ж не пряма задача, що це половина, тобто насправді у два рази більше. Скільки кілометрів може проплити дельфін за день? Бачимо, дуже швидше плаває. Далі про те, що цариця бджола скільки там років живе, робоча бджола 8 місяців, і це 1/9 віку жука-оленя, а цього разу вони 140 місяців живуть. Тобто знаходимо робоча бджола, знаємо 8, і це лише 1/9, тобто частин. Число за його частину, отже, жук-олень скільки? 72 місяці живе, отже, скільки робоча бджола, решта
140 мінус 2,2. Далі про земноводні, малюємо ці земноводні. Це земноводні, це ті, що живуть на землі і у воді, і там, і там. Що вода може прожити 25 років. І це половина того, що може прожити саламандра. Крокодил може, якщо було невідомо, ми підписували малюночки, крокодил може прожити на 10 років більше, ніж саламандра, але на 10 років менше, ніж пітон. Слонова черепаха може прожити удвічі довше, ніж питон. І це одна друга віку крокодила. Скільки років може прожити слонова черепаха? Це вже в кінці третього класу. Це багато. Далі про птахів аналогічна таблиця. Хто, і питає, хто з птахів може прожити чверть століття, а хто півстоліття? Повторюємо тему чверть і півстоліття. Отже, канарейка 25 років – це одна друга віку страуса. Лебідь – 1/4 від сумові копелікана і сови, і так далі. Тобто тут про чайку, про страуси пелікана, ворону і сову, і папугу. Так, така, далі питання. Хто із перелічених птахів може святкувати свій 100-літній ювілей? І далі про беркута і кондора. З наголоси пише кондор. Вони живуть 80 років, це лише половина віку сокола. Отже, сокол дуже довго живе, так? 160 років. А стерв'ятник 10 десятків років, так? Це 100 років точно стерв'ятник, значить столітній, сокіл 160 теж святкує, а гриб шуліка – це вік стерв'ятника і ще 1/5 його віку, так? Тобто 100 років, ще 1/5, це ще 120. Отже, всі оці в кінці троє столітні ювілеї точно можуть святкувати, і далі ці птахи там намальовані, художньо промальовані, ще й підписано, що ти ознайомила. Так, художниця перевіряла це все по енциклопедіях. Я вже потім перестала перевіряти, бо дивлюсь, що вона завжди досліджувала, що часто мені така, я дивувалася, а потім теж йшла в енциклопедію, перевіряла, і вона була права, виявляється. Вона дуже так скрупульозно до своєї роботи відноситься. Отже, перепрошую, що так бігло, але все-таки трошки забагато матеріалу, як на годину. Отже, що ми пропонуємо? Що вже є зроблено? Для першого класу є розроблено підручник, робочий зошит та методичку. Всі їх можна купити в видавництві «Рано». Якщо звертатись на клас, то 20% знижки видавництва дає. Методичка містить календарне планування розробки усіх уроків. Дуже, до речі, творчо пані Тоня Подолян написала розробки уроків. Також методичка містить математичні ігри, відповідь до всіх завдань. Стиль подачі матеріалу казковий і розвиваючий. Казковий, тому що маленькі діти, шестилітки, ще дуже стресовані школою, тому мені тут оформили от виді казочки, щоб не лякала їх математика. Для другого класу в нас є також підручник і робочий зошит. Тобто кожен з підручників складається з двох частин на перший семестр і на другий, а робочі зошити є по чвертях, тобто 4 робочі зошити. Другий клас також написано в казковому і пізнавальному стилі, і також розвиваючи, тобто ми постійно працюємо і думаємо над тим, як навчити наших дітей думати. Тому там багато питань на думання. Третій клас є тільки підручник, робочий зошит сказали, що вже не використовують в третьому класі, підручник досить об'ємний, теж в двох частинах, дуже багато там завдань, і це він інтегрований, ми показуємо більшість областей України і цікаву інформацію про ці області. Він пізнавальний, він розвиваючий, це подорож Україною. І над четвертим класом ми зараз працюємо, до вересня має вийти перша частина, і це він теж пізнавальний, розвиваючий, і тут ми подумали, що цікаво би було діткам показати, а що в світі робиться, що є цікаво в світі за них. Тому це подорожі світом, але такими дитячими місцями, наприклад, музеї науки, музеї там різних дитячих музеїв, там в країну тролів попадання і так далі. Дякую вам за увагу, дякую за терпіння. Якщо є якісь питання, сподіваюся, Іринка була присутня, бо в неї мала дитина, і я її просила відповісти на ці 4 питання по ходу. Чи Ірина відповідала, була Іра присутня? Ні? Так, я є, добре.
Думаю, що відповіла, вона у нас дуже відповідальна дівчина. Отже, це наші адреси. Якщо комусь цікаво, звертайтесь. Ми запрошуємо до співпраці. Може, комусь цікаво, комусь такий стиль викладу матеріалу. Бачите, кожен автор і кожен вчитель має свій стиль. Одному одне подобається, другому, тому ми завжди виступаємо за те, щоб дати свободу вчителя вибрати те, що йому подобається. Так? Не заставляти і не присилати якісь підручники, які вчителі знайдуть, а щоб вчитель сам мав змогу серед серії підручників вибрати та, яка йому подобається. Отже, я зрозуміла, так, що видавництво рано всі ці підручники, чи є ще якісь питання у вас? Дякую Сашкові за терпіння, бо він свій час сидить через те, що я не вмію писатися в час. Так, до побачення вам. Так. Угу. Це зрозуміло. Я сподіваюся, що Іринка відповіла нам ці питання. Так. Ну, ми старалися, робили. В мене самої четверо дітей, в Ірини маленька дитина, в мене четверо внуків, чекаю п'ятого, робили як для своїх дітей, весь час так собі уявляли, як би то своїй дитині, то ти хотів подати, так і робили. Дякую вам, дорогенькі. Це щасливо, я не буду. Сашка вже тримати. Та час минає швидко, я ніколи не встигаю. Творчі, будь ласка, ми шукаємо. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, долучайтеся до роботи. Ми направду потребуємо людей, хто би міг, наприклад, методички написати для другого, третього класу, допомогти з четвертим класом. Пишіть, будь ласка. Про сертифікати, бонуси, тут, де можна придбати в кожному місці. Дякую дуже. Розумієте, перейти з підручник можна в будь-якому класі, тому що перші 20 уроків, а то й 25, у кожному класі ми повторюємо все, що минулого року. Тобто навіть якщо не вчили, а вчили по-іншому, то всі прогалини ми повторюємо на початку кожного наступного класу. Тому другий клас повторює більше, ніж 20 років, здається, перший клас, третій клас, відповідно, другий, четвертий, десь, так що є повторення, так що я думаю, а програму всі автори повинні вичитати. Тобто нема такого, що ми чогось, що є в програмі, а ми не дали, ми змушені дати. Просто кожен автор додає щось своє. От, наприклад, в нас це тема гроші, у нас розвинута, це така ваша цей. Таблиця, ми багато працюємо. Календарне планування ми розсилаємо. Так, є для першого, для другого, для третього. Пишіть, я вам надішлю, воно є для кожного класу. Пишіть на адресу, я вам зразу скину календарне розписане для кожного класу. Як отримати сертифікат, вам надішлють безкоштовно. Якщо ви підписані, є ваш емейл, то вам сертифікат от відповідає. На електронну пошту в кінці сесії, бачите? Угу. Дякую. Все. Ще раз вам дякую за увагу, до зустрічі, запрошуйте нас, ми приїдемо з радістю. До побачення.